придбали басейн. І що тепер з ним робити? У цьому відео розкажемо про основні етапи підготовки басейну до експлуатації. Насамперед, його треба зібрати і наповнити водою. Ну, я думаю, що ви вже це зробили. Що нам знадобиться? Комплект підводного пилососа, щітка, шланг, штанга. Або вакуумний пилосос. Тестер для води, засіб для зниження pH, хлор для шокового хлорування, хлор для постійної дезінфекції. А також бажано мати допоміжні реагенти, що значно облегшить подальше користування басейном. Альгіцид і флокулянт. Перший етап – підготовка води. За допомогою тестера визначити значення pH. Здебільшого воно буде вище необхідного діапазону – 7,2-7,4. Використайте препарат pH-, попередньо зробивши розрахунок на ваш об'єм басейну. Розчиніть реагент у відріз водою та додайте в басейн по всьому периметру при працюючій системі циркуляції. Детальну інформацію з використання дивіться у інструкції. За 30-40 хвилин проведіть повторне тестування на pH. При необхідності проведіть докоректування. pH в нормі, можна і шокувати. Провести первинну шокову дезінфекцію. Використовуємо препарати мініхлор або хлор в гранулах. Перерахунку на ваш об'єм, виходячи з розрахунку 30-40 грам гранульованого препарату чи 2 таблетки по 20 грам на 10 метрів кубічних. Попередньо розчиніть необхідну кількість реагенту у відріз водою і додайте в басейн по периметру. Дайте воді перемішатись і вимкніть систему циркуляції. І залиште так басейн на 12 годин. Звертаю увагу, не кидайте препарати у сухому вигляді в басейн. Це може його пошкодити. Чітко виконуйте вказівки в інструкції і використовуйте засоби індивідуального захисту. Не купайтесь під час цієї процедури. Шокову дезінфекцію найкраще проводити у вечірній час перед заходом сонця. Через 12 годин на наступний день ви побачите на дні осад з бруду. Тут вам і знадобиться підводний пилосос. Ретельно почистіть ваш басейн. Це і є крок 3. Настав останній, четвертий крок підготовки басейну. Додайте у воду альгіцид з розрахунку 50 мл на 1 метр кубічний. Цей препарат пригнічує розвиток водоростей і слизу. Він не бореться з ними як дезінфектант, а є лише додатковим препаратом і зменшує частоту шокової обробки. Розмістіть в скімер флокулянт. Він буде боротись з мікроскопічними частками, що викликають помутніння води. І нарешті помістіть повільно розчинний препарат, таблетки Супер чи Максі-хлор в плаваючий дозатор і опустіть його у воду. Під час експлуатації і користування басейном перевіряйте і контролюйте pH 7,2-7,4. Підтримуйте рівень дезінфектанту 0,3-0,7 мг на літр. Раз на 8-14 днів додавайте Альгекс з розрахунку 5-10 мл на 1 метр кубічний. Якщо ваш басейн до 30 метрів кубічних включно, можете придбати набір стартовий дитячий. Він включає в себе всю необхідну хімію для запуску і поточного обслуговування на 3-4 тижні, а також тестери, термометр і плаваючий дозатор. До нього вам треба лише щітки і шланг. І можна запускати і обслуговувати басейн.